Ілон Маск запускає інтернет в космосі, а ти сумуєш в старому смартфоні? Прийшов час оновитися та потішити себе новими гаджетами. Не прогав свій шанс. Заходь до мережі магазинів «Німфа» та купуй цифрову техніку і аксесуари з кешбеком до 50%. Космічні знижки, сертифіковані товари, гарантія та сервісне обслуговування. Приходь та обирай свій потужний девайс прямо зараз. Тягнись до зірок разом з «Німфа».